Параграф 8. Плани міст, схеми руху транспорту. Плани міст у шостому класі. Ви докладно ознайомилися з планом і знаєте, що це зменшене великомасштабне зображення невеликої ділянки земної поверхні, на площині за допомогою умовних знаків. Плани міст відрізняються від топографічної карти найбільшого масштабу більшою деталізацією об'єктів місцевості та призначенням. Їх застосовують здебільшого для будівельного проєктування, зокрема для складання креслень ділянок, забудови, планування промислових районів, приміських зон, розвитку транспортної мережі. На планах міст відображають не тільки наземні об'єкти, а й підземні споруди: метро, каналізацію, колектори зв'язку тощо. Вони також призначені для орієнтування в цих населених пунктах. На них підписано назви вулиць, позначено важливі об'єкти, зупинки громадського транспорту та інше. Популярними серед туристів є панорамні плани та схеми у тривимірному виконанні. Нині плани міст України, як і інші картографічні твори, поширені в електронному вигляді. Схеми руху транспорту. Найпростіші плани називають схемами, на них зображають тільки окремі об'єкти. Так схеми руху транспорту містять докладні технічні та експлуатаційні характеристики мережі шляхів. Наприклад, на схемі метрополітену-Харкова показано його діючі лінії і ті, що будуються, зазначено їх протяжність і станції, вказано обсяг пасажироперевезень, схеми залізниць, що ви могли бачити їх. На вокзалах або в потягах допомагають орієнтуватися в розміщенні станцій. Значення топографічних карт і планів. Топографічні карти і плани використовують для вивчення місцевості, орієнтування, вирішення різноманітних господарських завдань. Вони дають змогу визначати склад об'єктів місцевості їх характеристики, положення та розміри, вимірювати відстані площі. Напрямки висоти точок. Людям часто доводиться подорожувати незнайомими місцями. Для успіху мандрівки потрібно уявляти маршрут і дотримуватися його. Для туристичної, скажімо, подорожі, можна скористатися вже визначеним шляхом, що його розробили досвідчені туристи або туристична фірма. А можна спробувати розробити маршрут подорожі і самотужки, врахувавши особливості рельєфу місцевості, висоти точок, відстані між ними, кути напрямків руху. Це можна зробити за допомогою комп'ютера, скориставшись, наприклад, відомим сервісом Google планета Земля. Під час мандрівки зручно послуговуватися gps навігатором він дає змогу визначити і сторони горизонту, і азимут, і відстань до потрібного об'єкта, вимірити площу території і навіть установити швидкість вашого руху. Проте електронних пристроїв може не бути під руками, крім того, вони залежать від джерел електроживлення, і під час тривалих подорожей техніка може вийти з ладу. Ось чому вміння і навички користуватися топографічною картою, планом, схемою і орієнтуватися на місцевості за допомогою компаса ніколи не втратять своєї важливості. За допомогою топографічної карти або плану міста можна заздалегідь прокласти оптимальний маршрут мандрівки чи екскурсії, а діставшись до обраної місцевості, зорієнтуватися на ній. Вміти орієнтуватися означає визначати сторони горизонту, розпізнавати на місцевості рельєф та об'єкти, встановлювати своє місце знаходження і шлях прямування. Запам'ятайте, план міста відрізняється від топографічної карти ступенем деталізації об'єктів місцевості та призначенням. Схеми руху транспорту це найпростіші плани, на яких зображають лише окремі об'єкти.